жива планета. Дитина, підніми голівку вгору. Ти бачиш, скільки зір там мерехтить. Серед цього безмежного простору ми маємо щастя на землі прожить. Земля, планета і найбільше диво. Не знаємо, чи є десь світ такий. А на землі так гарно, так красиво. Наш світ чарівний, дивний і живий. Весна приходить, і земля квітує, а літочко плоди дарує нам. Осіннє диво всіх довкіл чарує, в зимі приходить час холодним снам. Землі природа дуже розмаїта, є місце змінам, холоду й жарі. На дві третини вся водою вкрита, і синє небо кличе нас вгорі. Така от куля, голуба планета, мала планета в космосі пливе. Земля жива, наснага для поета, вона жива, бо все на ній живе. Живі рослини і живі тварини, живі річки, озера і моря. Є місце для розумної людини, і всім нам світить сонечко, зоря. От тільки людям треба це збагнути, не уступитися, байдуже не пройти. Потрібно дуже мудрими нам бути, щоб землю в диво внукам зберегти.